пишуть лампи. Приходьте люди, на вечір клюкер, клюкер, клюкер. Там буде що? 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 Буде що, я напишу? Я щось не пойняв? А є абсолютно вірно! Там будуть танці! Балашики думок. Ждемо, коли прийде добра неділя. Та запрошує нас, є нас, є нас, є нас. Ує нас, ує нас, ує нас, ує нас, ує нас, ує нас. І ує вас, ує вас, ує вас. У гробі були люди танці. Музыку!